В ефірі прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. Зараз говоримо про вступ цього року, про пільги для переселенців, взагалі про освіту на Дніпропетровщині під час воєнного стану в Україні. В наших гостях Любов Кравченко, начальниця управління науки вищої та професійно-технічної освіти Департаменту освіти і науки УВА. Пані Любов, я вас вітаю. Добрий день. Тож, почнемо з того, як наразі триває навчальний процес в області, починаючи, мова йде від шкіл до університетів. Перш за все, потрібно сказати, що освітній процес триває, і всі заклади освіти працюють. На сьогодні в нашій області не працюють лише дошкільні заклади освіти, тобто дитячі садочки. На жаль, через воєнний стан такої можливості немає. Але школи, заклади професійно-технічної, фахової передвищої та вищої освіти працюють. Якщо сказати про їх роботу, то, звичайно, потрібно звернути увагу на тип закладу, тому що в залежності від типу закладу і відбувається це освітній процес. Якщо говорити про школи, тобто загальноосвітні навчальні заклади, то у школах освітній процес триває виключно у дистанційному форматі. У закладах професійно-технічної, фахової передвищої та вищої освіти освітній процес триває як у дистанційному форматі, так і за змішаною формою. Переважно у дистанційному форматі здійснюється лише теоретичне навчання. І це студенти та здобувачі освіти перехідних курсів, тобто перший, другий, третій курс. За змішаною формою у нас також навчаються, здійснюють освітній процес заклади освіти, і теж переважно це стосується випускних курсів. Оскільки випускні курси повинні складати державну атестацію кваліфікаційну і мають пройти професійно-практичне навчання, а також практику на виробництві. Тому, звичайно, на сьогодні повністю весь процес освітній у закладах освіти здійснюється через погодження із обласною військовою адміністрацією. І коли заклади освіти звертаються до нас з таким проханням і є можливість організувати роботу за змішаною формою, то заклади освіти її організовують. Звичайно, з початком війни було дуже складно організувати практичну підготовку безпосередньо на виробництві, або проходження практики на виробництві. Але на сьогодні вже є підприємства, це здебільшого підприємства міст Кривого Рогу, Кам'янського, а також сільських територій, які вже готові брати на очну практику наших здобувачів освіти. Вони також звертаються до нас таким проханням. І ми надаємо таку можливість, звичайно, лише тоді, коли є можливість повністю забезпечити здобувачів освіти, їх безпеку праці, життєдіяльності і взагалі безпеку життя. Скажіть, будь ласка, чи не страждає якість освіти через формат онлайн? Це, мабуть, більше стосується шкіл. Насправді, знаєте, в школах, оскільки в школах це більше теоретичне навчання, то за період карантинних обмежень, який у нас тривав до цього більше 2 років, вже повністю всі заклади освіти готові до дистанційного формату навчання. Є дуже багато ресурсів і на сайті Міністерства освіти, і на сайтах кожного закладу освіти. Наші вчителі та викладачі за ці роки пройшли навчання і підготовку, і морально підготувалися до здійснення такого навчання у дистанційному форматі. Тому все, що стосується теоретичного навчання, наші заклади освіти повністю від шкіл до університетів 100% готові до його здійснення. І тому тут я можу з впевненістю сказати, що навчання не страждає через дистанційний формат. Звичайно, також окремо потрібно говорити про професійно-практичну підготовку, якщо це стосується закладів професійно-технічної і фахової передвищої освіти. Але тим не менше, знову ж таки, тривало час наших карантинних обмежень дав можливість підготувати ресурси і також для дистанційного здійснення професійно-практичного навчання. І сьогодні можна говорити, що наші заклади, напевно, на відсотків 85 також готові до здійснення професійно-практичного навчання також у дистанційному форматі. А наші педагоги
педагоги, звичайно, роблять абсолютно все можливе для того, щоб навчання не страждало, і щоб наші фахівці, наші кваліфіковані робітники, наші фахові молодші бакалаври вийшли на той рівень підготовки, який би здійснювався, якби навчання здійснювалось у очному режимі. Пані Любов, скажіть, будь ласка, як взагалі багато освітніх закладів переїхало до нашої області зі Сходу, і чи вже їх облаштували? На сьогодні ми вже маємо переміщених 8 закладів освіти. Це 4 заклади вищої освіти і 4 заклади фахової передвищої освіти. На сьогодні перемістились до Дніпропетровської області і здійснюють освітній процес на базі Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара 3 заклади вищої освіти. Це Східноукраїнський національний університет імені Володимира Даля, це Донбаський державний педагогічний університет, а також Горлівський інститут іноземних мов. На базі Національного технічного університету Дніпровська політехніка розмістився Приазовський державний технічний університет разом зі своїми структурними підрозділами, тобто коледжами. Крім цього, ще 4 коледжі, також 4 коледжам із Донецької, Луганської областей також надано можливість розміститися на базі зі наших коледжів і працювати. Це Дружківський фаховий коледж Донбаської державної машинобудівної академії. Він розмістився на базі машинобудівного фахового коледжу Дніпровського національного університету. Бахмутський педагогічний фаховий коледж, він розмістився на базі Жовтоводського фахового педагогічного коледжу. Слов'янський хіміко-технічний технікум на базі Українського державного хіміко-технологічного університету. Та Бахмутський коледж транспортної інфраструктури на базі Дніпровського коледжу залізничного транспорту та транспортної інфраструктури. Також ми маємо переміщені ще й 2 заклади позашкільної освіти. Це Донецький обласний еколого-натуралістичний центр та Донецький центр науково-технічної творчості. Вони розмістилися на базах відповідних закладів, які функціонують у нашій Дніпропетровській області. Цей процес триває, на жаль, і надалі, тому що ми бачимо і маємо загрозу російської агресії на території Донецької, Луганської областей. На сьогодні ми маємо ще 2 прохання від 2 коледжів. Це Слов'янський фаховий коледж індустрії та фармації, а також Костянтинівський медичний фаховий коледж, які попросили надати їм розміщення на базі наших закладів освіти. І ми зараз підбираємо місце, де ми можемо їх розмістити. І цей процес, звичайно, буде тривати, коли до нас будуть звертатися заклади освіти. Ми нікому не відмовимо, ми завжди знайдемо можливість розмістити адміністрації, розмістити педагогічні колективи, розмістити студентів для того, щоб наші здобувачі освіти мали можливість продовжити своє навчання. Разом з цим потрібно сказати, що крім переміщених закладів освіти, ми ще маємо багато звернень просто здобувачів освіти, окремих громадян, які виїхали з окупованих територій і бажають продовжити своє навчання. На жаль, зараз не може бути здійснено процедуру переведення із тих закладів освіти, де вони навчалися, до наших закладів освіти, оскільки у багато закладів освіти вони зруйновані, в багатьох втрачені документи здобувачів освіти. І тому в нашій області побудовано чітку систему, коли кожен здобувач освіти, який до нас звертається, він може продовжити своє навчання за спеціальністю, за якою він навчався, на базі нашого закладу. У закладах фахової передвищої та вищої освіти, вони це можуть зробити через внутрішню академічну мобільність, і ця система вже налагоджена і працює. У закладах професійно-технічної освіти можуть продовжити навчання, звернувшись до навчально-методичного центру професійно-технічної освіти, де таким здобувачам допоможуть максимально підібрати заклад, де їм буде зручно продовжити своє навчання. Я ще можу сказати, що ми навіть маємо звернення від внутрішньопереміщених осіб, які перебувають не на території нашої області. Наприклад, було звернення, де люди перебувають на території Чернівецької області, але, на жаль, там у закладах освіти немає такої професії, за якою вони здобували освіту. І вони зателефонували нам, і вони, будучи на території Чернівецької області, продовжують здобувати освіту у нашому закладі професійно-технічної освіти. Це прекрасно.
Так, і ще величезний таке, так, величезний блок – це вступ 2022 року. Дуже багато питань відносно, як буде ЗНО, чи будуть якісь тестування, як вони будуть, бюджетні місця, пільги для переселенців. Ну, перш за все, потрібно з цього питання потрібно сказати, що на сьогодні скасована державна підсумкова атестація у закладах загальної середньої освіти. Вона скасована для 4-х і для 9-х класів, а також скасована для 11-х класів у формі зовнішнього незалежного оцінювання. На сьогодні ще не визначено, не затверджено, вірніше, процедуру, як буде здійснюватися вступ. Проте є вже сформовані пропозиції, і ми чекаємо, коли вони будуть затверджені постановою Кабінету міністрів. Так, на сьогодні визначено, що випускники закладів загальної середньої освіти і майбутні абітурієнти будуть складати національний мультипредметний тест, який буде складатися із трьох предметів. Це буде українська мова, математика і історія України. Загалом це буде 60 запитань, з кожного предмету по 20 запитань, які будуть оцінені, і відразу випускник, який складає цей тест, після його закінчення він буде знати свої результати. Кожен предмет буде оцінюватися окремо, і на етапі вступу до закладу вищої освіти оцінки, які отримає здобувач освіти, будуть переведені у 200-бальну систему і будуть визначатися безпосередньо, як розраховуватися як рейтинговий бал для вступу до закладу вищої освіти. Якщо говорити іти по типам закладів освіти, до закладів професійно-технічної освіти взагалі можна казати, знаєте, що вступна кампанія практично вже почалася. Чому? Тому що зараз уже здійснюються дні відкритих дверей, де здобувачі освіти можуть познайомитися з закладами освіти. На сайті Міністерства освіти повністю викладені інформація, графік і посилання на дні відкритих дверей в цілому по Україні для закладів професійно-технічної освіти. Те, що стосується Дніпропетровської області, то абітурієнти можуть зайти через на вкладення Дніпропетровська область і побачити графік повністю днів відкритих дверей для закладів професійно-технічної освіти. Він здійснюється у дистанційному форматі, в дуже цікавому форматі, де абітурієнти можуть познайомитись з матеріально-технічною базою, з професіями, з роботодавцями, з тими умовами роботи уже після навчання, якщо здобудуть ту чи іншу професію. Ну, тобто, дуже цікаво, тому, будь ласка, заходьте. Так само проводяться дні відкритих дверей і у закладах фахової передвищої освіти. Як взагалі розглядається майбутня вступна кампанія і що пропонується? До закладів фахової передвищої освіти вступ можливий на базі 9 класів і на базі 11 класів. На базі 9 класів на спеціальності, які необхідно, на які необхідний творчий конкурс, цей творчий конкурс буде проводитись. Якщо абітурієнти хочуть вступити на бюджет, то буде проведено індивідуальну усну співбесіду. Її можливо проводити як в очному форматі, так і у дистанційному форматі, зважаючи на те, де буде знаходитись абітурієнт і його можливість прибути до закладу освіти. Якщо це контрактна форма навчання, то буде широко застосований мотиваційний лист, який дуже розповсюджений, наприклад, у країнах Європи. На основі 11 класів або ще ж є вступ до закладів фахової передвищої освіти і на основі освітньо-кваліфікаційного рівня кваліфікований робітник, це теж буде усна співбесіда, а на контракт це теж буде мотиваційний лист. Що стосовно вступу до закладів вищої освіти, то, як я вже сказала, це будуть результати національного мультипредметного тесту, який буде складений у 2022 році, а також є можливість використати результати зовнішнього незалежного оцінювання для тих абітурієнтів, які складали його у 2019, 2020, 2021 році. Тобто,
Результати зовнішнього незалежного оцінювання попередніх років, вони не відміняються, їх можна використовувати, а ті, хто в цьому році закінчують цикл повної загальної середньої освіти, звичайно, це будуть результати національного мультипредметного тесту. Є окремі спеціальності, на які також буде використовуватись лише мотиваційний лист, але це спеціальності за контракт. Скажіть, будь ласка, чи відомо, коли почнуться літні канікули для школярів? Ну, взагалі, відповідно до закону України про освіту, навчальний рік триває 175 днів. З початком воєнних дій, з початком війни в Україні, у всіх типах закладів освіти були вимушені канікули, які тривали 2 тижні. У закладах загальної середньої освіти вони були у всіх, у закладах професійно-технічної, фахової, передвищої та вищої освіти десь були, десь не були, але в основному заклади працювали. Що найголовніше під час завершення навчального року? Найголовніше виконати освітні програми, виконати навчальні плани і виконати державний стандарт здобуття освіти. Тому в залежності від цього кожен заклад освіти орієнтується на те, коли у нього закінчиться навчальний рік. Законодавство нам каже, що навчальний рік має закінчитись не пізніше 1 липня. Тому до 1 липня у кожному закладі освіти є можливість підтягнути трішечки ті хвости, як ми кажемо, знаєте, якщо щось не вдалося. Але якщо ми беремо, наприклад, школи, то незважаючи на те, що були вимушені канікули, у школах були відміни весняні канікули, і тому це дало можливість надолужити той матеріал, який, власне, діти пропустили через ось ці вимушені канікули. Якщо це стосується закладів професійно-технічної, фахової, передвищої та вищої освіти, то, відповідно, у цих типах закладів у червні здійснюється державна кваліфікаційна атестація, і у них навчальний рік, він триває до 1 липня, і він однозначно завершиться в тих рамках, в яких і необхідно відповідно до законодавства. А стосовно шкіл, тобто закладів загальної середньої освіти, там вже відповідно кожна педагогічна рада буде дивитися. Якщо графік освітнього процесу може бути виконаний до завершення травня, то і канікули відповідно почнуться з 1 червня. Якщо буде необхідність продовжити освітній процес на тиждень чи на 2, то і канікули відповідно почнуться трошечки згодом. Тобто наразі кожен заклад освіти вивчає свою спроможність виконати державний стандарт і завершити навчальний рік, як це і передбачено законодавством, до 1 липня. Наостанок, якщо можна коротко, чи можуть наші випускники, які виїхали за кордон, вступати в наші виші? Звичайно. Перш за все, кожному громадянину України гарантовано таке право, гарантовано право на навчання, де б громадянин України не знаходився. Якщо це випускники попередніх років, як я вже сказала, і в них є результати зовнішнього незалежного оцінювання, звичайно, вони можуть їх використовувати, і документи будуть подаватися, як і в попередні роки, через електронний кабінет у дистанційному форматі. Якщо ми говоримо про національний мультипредметний тест, то наразі наше Міністерство освіти веде перемовини із рядом європейських країн для того, щоб проведення національного мультипредметного тесту стало можливим і у певних країнах. Тому, як тільки буде зрозуміло, які країни зможуть це організувати, то наші абітурієнти, які знаходяться на території цих країн, вони, звичайно, зможуть пройти національний мультипредметний тест у визначеному пунктах на території цих країн. Це прекрасно. Ну, ми впевнені, що країни, зокрема наші братні країни, ті, які наразі нам допомагають, не відвернуться і за освітою нам обов'язково допоможуть. Я дякую вам, що завітали сьогодні до нас. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Любов Кравченко, начальниця управління науки вищої та професійно-технічної освіти Департаменту освіти і науки ОВА. Говорили про вступ цього року, про пільги для переселенців в освіту на Дніпропетровщині, взагалі так під час воєнного стану в Україні. З вами була Анна Грабанчук, телеканал «Відкритий». Дякую за увагу.